Закарпаття, як і вся Україна, традиційно долучилася до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Цьогорічні реалії обговорили на брифінгу у прес-центрі обласної військової адміністрації, аби привернути увагу спільноти краю до проблематики насильства та торгівлі людьми. Якщо говорити про тенденції, то мусимо відмітити, що цього року за період 9 місяців, якщо брати статистику, яку ми маємо офіційно, то, на жаль, кількість звернень громадян з цих питань збільшилася майже на 25%. І до правоохоронців звернулося за цей період досить велика кількість людей. Віктор Мацола зауважив, це означає, що проблема нікуди не зникає. Постійно озвучується, і люди обізнані, куди і у який спосіб можуть звернутися у випадках прояву насильства в будь-якій формі, а також яку допомогу можуть отримати від громадськості, правоохоронців та інших фахівців. Долучилася, скажімо так, і війна, тому що ви знаєте, що зараз дуже багато проблем, пов'язаних з війною, психологічний стан багатьох громадян і тих, які повернулися з війни, і сім'ї, які знаходяться на окупованих територіях, і сім'ї, які перемістилися до нас в Закарпаття, також піддаються психологічному навантаженню, тиску, і відповідно це накладає якийсь відбиток на статистику. Усі служби, дотичні до протидії насильству, мають бути готові та мати чіткий механізм реагування на проблему і притягнення кривдників до відповідальності. Варто додати, законодавство постійно вдосконалюється в Україні. Зокрема, нещодавно ратифікували Стамбульську конвенцію щодо допуску міжнародних експертів до моніторингу ситуації в країні. Виїжджають за кожним викликом 102 реагування. Групи швидкого реагування у нас є по району, місто Ужгород, місто Мукачев, ще в нас сектора протидії домашньому насильству. На жаль, сьогодні суспільство не завжди усвідомлює наслідки замовчування цієї проблематики, не усвідомлюючи при цьому, що домашнє насильство – це не тільки локальний конфлікт сім'ї, а й подальший вплив цих негативних наслідків як на розвиток дитини в суспільстві, так і відношення кожного із членів сім'ї до оточуючих. Загалом по Україні створено майже 9 десятків груп реагування на випадки домашнього насильства. Функціонують вони у 67 містах країни, а також діють 45 штатних секторів у всіх обласних центрах. Щоправда, наразі деякі з них не працюють через воєнні дії у населених пунктах. Але при першій можливості поліціянти відновлюють роботу. І їхнє завдання – це документувати абсолютно всі злочини, в тому числі це і злочини сексуального характеру, тобто сексуальне насильство пов'язане з конфліктом. Поліцейські, у нас є спеціально створені групи в Міністерстві внутрішніх справ, які виїжджають, збирають всю інформацію і подальшому це передається до Служби безпеки України. По всій Україні Національна поліція отримала 202 045 повідомлень, це за 10 місяців 22-го, і за 10 місяців 21-го року це 267 377 повідомлень. Але давайте враховувати це, що 10 місяців 21-го року це не повномасштабна війна в Україні. І, на мою думку, це колосальна цифра. Навіть під час війни ми не маємо забувати, що домашнє насильство є. Варто додати, цьогорічна акція особлива, кажуть фахівці. Адже проходить під час війни. І крім домашнього та інших видів насильства, додалися і пов'язані з конфліктами. Це дуже важка тема для людей. І ті, хто пережив це, не завжди готові йти на контакт і про це розповідати. В цьому році Міністерство внутрішніх справ спільно із Фондом народонаселення ООН в Україні відкрили такий додаток, за допомогою якого можна викликати екстреною кнопочкою SOS для жінці поліцію. На протязі 5 хвилин перевірено поліцейські після цього, як жінка нажимає кнопочку, приїжджає на повідомлення про домашнє насильство. В цілях безпеки ми не поширюємо інформацію про те, як називається цей додаток. Цьогоріч у Закарпатті у рамках акції заплановано заходи для привернення уваги краян до проблеми насильства. На площі Театральній розпочнеться наша акція із презентації 2 виставок. Виставка «Річ у тім» та «Річ у тім 2.0». Це виставка із предметами,
фігурами, які зображені на експонатах, де продемонстровані предмети, якими здійснювалося домашнє насильство. Це реальні історії, які надані нам Національною поліцією України. Відбудеться перформанс із виставкою жіночого та дитячого вживаного взуття. Цей перформанс у нас пов'язаний, ми його проводимо в знак солідарності із загинувшими жінками, які загинули внаслідок домашнього насильства. Будемо символічно пов'язувати ось такі помаранчеві стрічки в знак підтримки тих людей, які постраждали та загинули внаслідок збройного конфлікту з боку Російської Федерації. Також заплановані тематичні тренінги з учнями 9-11 класів. У рамках акції будуть роздавати школярам світовідбиваючі браслети та інші речі, які вельми актуальні під час відключення електрики. Крім того, до Дня боротьби з рабством будуть демонструвати у соцмережах ролики, зокрема під назвою «Чи існує рабство у 21 столітті» та про форми і види домашнього насильства.